Автобус міжміського сполучення Дніпро-Полтава зламався в районі Петриківки. Більше 2 годин 19 пасажирів очікували на механічне диво в стінах холодного автовокзалу. Біля нього немає жодного теплого прихисту або хоча б кіоска із чаєм та їжею. Люди навіть спробували допомогти транспорту зрушити з місця, а водій намагався його полагодити, проте марно. Керівництво вокзалу тільки розводить руками, а перевізник, яким є підприємство «Автоекспрес Дніпро», то ігнорує дзвінки, то переадресовує їх іншим. Нам також дозвонитися до фірми-перевізника не вдалося. Катерина, пасажирка автобуса, цю неприємну історію розповіла своїм підписникам у соцмережі, підтвердила і журналістам 9 каналу. На вимогу дівчини водій повернув їй частину грошей від вартості квитка, а сама вона рушила в Полтаву автостопом. Решта пасажирів залишилися чекати. Нас кормят тем, что вот-вот-вот-вот. И через полтора часа водитель начал звонить начальству. Начальство просто бросает трубку, говорят, чини автобус. Замены не будет на автобусы. Следующий автобус в 8 часов вечера. АТП, естественно, телефоны отключены. Номер частный, который нам дали, девушка тоже бросает трубку. Разбираемся. И начальство со станции выходит, сочувствует нам, поскольку они ничего не могут сделать, они просто... Подрядчики, так сказать, продают билеты. Все. Вот сервис, пожалуйста.